Штрафи мають заплатити 4 водії Uber з Данії. Найменший штраф – 7 тисяч доларів, найбільший – 78 тисяч. Так ухвалив районний суд Копенгагена. Чоловіків звинувачують в незаконній трудовій діяльності. Вони привозили клієнтів за гроші, не маючи ліцензії водіїв таксі. Uber розпочав роботу в Данії 2014-го. Утім, місцеві таксисти скаржилися на сервіс, мовляв, через нього втрачають роботу. Данська влада не могла заборонити роботу Uber, бо вона не суперечила законодавству. Тоді тамтешній парламент ухвалив новий закон, який змінює вимоги до таксистів. Зокрема, зобов'язує водіїв та операторів обладнати машини датчиками під сидінням, камерами відеоспостереження і таксометрами. Це унеможливило роботу сервісу, і в квітні компанія була змушена покинути ринок Данії. Однак в судах досі щонайменше 1500 позовів на працівників Uber. Цілком зрозуміло, що мої клієнти певною мірою розчаровані вироком, який надійшов з районного суду Копенгагена. З огляду на суму штрафів, ми, звичайно, будемо оскаржувати рішення.